Однак, через необхідність зосередження всіх сил і можливостей КБ «Південне» на розробці та створенні бойових ракет другого покоління, Михайло Кузьмович Янгель вийшов із пропозицією передати розробку комплексу 65С3, до складу якого крім ракети-носія входили супутники метеорологічного призначення та системи службового зв'язку, до інших організацій. У серпні 1962 року ця пропозиція була підтримана урядом, і розробка носія 65С3 та супутників системи службового зв'язку було передано до інших підприємств. ЗКБ «Південне» зберігалася роль головної організації.